Для дітей 2006 року народження і молодших – це перші в цьому році змагання з легкої атлетики. Головний суддя першості Микола Балицький вважає, для атлетів до 12 років змагання мають проводити, бодай, двічі на місяць. Змагальний такий режим емоціональний сприяє покращенню результатів і більш вираження дітей. На відкриту першість обласного центру фізичного виховання учнівської молоді приїхали спортсмени і тренери з шести міст районів Хмельниччини та сусідньої Вінницької області. Микола Балицький вважає участь іногородніх позитивним моментом, бо так збільшується конкуренція між спортсменами і здібних дітей легше виявити. Тренера зазвичай хочуть обкатувати таких дітей, щоб бачити, яких дітей більш способні, як вони себе проявляють на змаганнях. Атлети до 12 років бігли 60, 200 та 600 метрів, а також стрибали в довжину і висоту. На 200-метрівці перемогла 9-річна Катя Крушинська. Каже, зі значним відривом від решти учасниць та від суперниці на дистанції. Років десь на 50. Я люблю бігати найбільше. Мені найбільше сподобалося змагання 200 метрів. Катерина перейшла в секцію легкої атлетики з іншої секції, і це звичайне явище для дітей такого віку, стверджує тренер Жмеринської спортивної школи Володимир Лоїк. Вони зараз ще шукають себе, вони ще не знайшли. Вони можуть прийти всі секції, там волейбол, футбол, боротьбу, потім можуть знову вернутися в той самий вид спорту, з якого починали. І змагання – один із стимулів не залишати заняття спортом, каже Володимир Лоїк. Тому тренери привіз до Хмельницьку своїх вихованців із Вінницької області. Бувають такі моменти, що дитина от результат не йде, і вона трошки згасає. Ти її взяв на змагання, вона пробігла і все, вона вже на крилах летить, все, я слідуючий раз приїду, вже буду сильніший, покажу свій кращий результат. Із такою думкою завершив змагання з бігу на 60 метрів Михайло Бордюк з Нетішина. Хлопець на рік молодший від решти учасників. Спортсмен на 60-метрівці фінішував другим. Я відстав від нього не набагато. Для нетішинця це перший старт, тому друге місце – пристойний результат, каже Олександр Краснов. Хоча для наставника – прогнозований. Я виявив у нього дуже високі скоростні качества, быстроту, ловкость, координацію дуже на високому рівні. І це перше соревнування, куди ми з ним приїхали. І одразу зайняв друге місце, Міша. Світлана Поробок, Володимир Саприкін. Новини Поділля. Центр.